приємно бачити активних людей з активною життєвою позицією, які і самі небайдужі до того, що відбувається, і, як кажуть, місцевій владі теж не дають спокою, в гарному сенсі цього слова, тому що дійсно проблема існує. Проблема з бездомними тваринами, вона існує і давно існує. От. І ми, скажімо, за завданням міського голови почали до неї повертатися трошки обличчям, тому що Сергій Васильович дав задачу все-таки вирішити цю проблему. Якщо її не вирішувати, вона з нами буде бігти ще довгі роки. Тому я думаю, що ми перші кроки якісь ми робимо в цьому плані. От. І вони, в принципі, непогані за вашої участі, за вашої підтримки, за те, що ми почали з земельної ділянки невеличкої так, для території по утриманню тварин і стерилізації. Далі з волонтерськими організаціями ми десь вже йдуть роботи по влаштуванню якихось приміщень. От. Далі, я думаю, що ми вирішимо питання і з кадрами. При комунальному підприємстві якомусь ми визначимо, це одна чи дві буде штатні одиниці, які будуть займатися саме цим питанням. От, щоб у людей була якась більш-менш стабільна заробітна платня і так далі. От, волонтерська організація, яка чотири лапи, так? Ми теж управління житлово-комунального господарства розробляє програму підтримки. Це подивіться, ми бюджетні установи, просто так гроші видавати не можемо, однозначно розкидатися, є свої правила і порядок, тому єдиний варіант – це програма підтримки громадських організацій. Коли в межах якихось вільних залишків, вільних коштів, ми можемо потрошечку давати фінансування на вирішення тих чи інших проблем. Понятно, з вашої сторони буде якесь звітування в цьому плані, чого ми хочемо підписати, і якийсь меморандум, щоб це була не односторонні якісь обіцянки, да, а все-таки більш-менш така впорядкована ситуація, коли ми будемо знати, що ми хочемо, що ми можемо, і що ми беремо на себе, які обов'язки, що ми маємо виконати. Також із вашої сторони ми теж повинні відчути, що це буде не тимчасова якась акція, а це буде планомірна робота. Тому що цю проблему треба вирішувати не за один рік. Так же, це найближче, як мінімум, 5 і 10 років, її постійно треба вести цю роботу. От. Що приємно, те, що ваша організація все-таки бере передовий досвід, світовий і європейський, да? Як у цих цивілізованих країнах вирішуються питання з бездомними тваринами. От. Ми почнемо, понятно, притулки – це поки що накладно і нереально, ми їх поки що не потягнемо, а от такі пункти перетримки, стерилізації, я думаю, це якраз перший крок, який нам допоможе зменшити популяцію бездомних тварин. Плюс до цього гуманне відношення до тварин теж важлива штука, щоб ми не тільки їх стерилізували, а і прилаштовували цих тварин до людей, які мають бажання взяти на утримання цих тварин. Для цього дійсно треба вести роботу, їх причепурити, і прививки повинні бути. От. І гумане ставлення до тварин ми повинні виховувати і у дітей, і в населенні нашого міста. Також дуже рада, що ми змогли з вами організувати даний проєкт. І, як сказано в нашому меморандумі, ми докладатимемо всіх зусиль щодо розробки спільних таких дій та програми з гуманного регулювання чисельності безпритульних тварин. Я погоджуюся з вами з тим, що обов'язково треба братися за цю проблему зараз і ефективно, поступово працювати з нею. Одним з кроків, які ми хочемо, щоб, звичайно, місто дослухалося і також зробило, це підрахунок безпритульних тварин. Тому що тільки тоді ви можете дізнатися, яку кількість від загальної ви стерилізували. Наша організація працює в Україні з 2012 року. Ми також працюємо не тільки в Україні, а й за кордоном. У нас є і в Азії проекти, також в Європі в нашій. І стерилізація повинна йти паралельно з вакцинацією. Тобто кожна тварина, яку ми стерилізуємо, отримує вакцинацію проти сказу. Тому що, на жаль, Україна – це буферна зона перед Європою, яка остання країна, яка має спалахи сказу і в кожній області. І кожного року, на жаль, ця статистика не спадає. Тому обов'язково є також інформування мешканців міста про необхідність стерилізації та вакцинації їхніх домашніх улюбленців. Щодо нашої роботи, то благодійний фонд, який має офіс у Відні, Австрія,
виділив кошти цього року на Черкаську область. Тобто в нас є в плані 5 міст, які ми будемо відвідувати цього року і стерилізувати разом з волонтерами, які нам допомагають у відлові та виявленні місць, саме де ночують та живуть безпритульні тварини. Якщо є місцеві ветеринарні лікарі, ми завжди раді поділитися досвідом. Тобто це така співпраця разом. Якщо комунальне підприємство вже працює в даному випадку і в даному напрямку, тому ми раді поділитися досвідом, як відловлювати тварин. Тому що наші, як я вже казала, 80% тварин наші ловці відловлюють руками. Є такі ноу-хау, є такі лайфхаки, як це треба зробити. І ми дуже раді, коли місто йде на зустрічі і також відправляє своїх ловців на навчання, так скажемо. Що стосується тварин, які або знаходяться в стресі, або, напевно, агресивні. У вашому місті ви побачили і стаї, групуються. Є таке явище тут. Тому, звичайно, ми використовуємо седативні препарати, а також, причому з нами завжди їздять волонтери, це місцеві мешканці, тому що ми не знаємо міста, де саме вони проживають, а волонтери нам показують. І таким чином ми збільшуємо кількість вже відловлених тварин. Кожна тварина у нас проходить по своєму алгоритму. Це стандарти якості Міжнародного благодійного фонду. Наші медикаменти ми зараз покупаємо все в Україні. Зараз у місті працює бригада. Це лікар ветеринарної медицини, асистенти, це адміністратор, ловці. То це така робота командна. І в нас є амбулаторія для проведення операції, але я дуже рада, що в цьому місті нам надали приміщення. Зараз холодно, ніяк березень, не можу зрозуміти, це вже весна, а не зима, не зима. Але бачите, будемо сподіватися, що наступному тижні вже буде тепліше. Щодо продовження співпраці, я зараз не можу обіцяти, але дуже сподіваюся, що ми можемо обмінюватися досвідом, тому що якщо у вас буде ловці, вони зможуть приїхати до нас і навчитися ловити. Якщо є ветеринарний лікар, як я казала, будемо раді бачити у себе в клініці, щоб можна було показати самі необхідні алгоритми дій. Що стосується волонтерів, ми також з ними зараз проводимо роботу, розповідаємо, як ми саме працюємо для того, щоб поділитися якомога більше інформації, надати місцевим жителям та небайдужим людям. Від нашого боку я маю таку надію, що ми зробимо якомога більше тварин і що нам допоможуть також і наші волонтери. Всі тварини мають блакитну бірку з індивідуальним номером. У вас після закінчення проєкту, після того, як ми підпишемо акт передачі послуг, там буде прописана кількість тварин, а також надається електронна база даних. Тобто всі тварини, які були відловлені з інформацією про вулицю, де була відловлена вулиця, опис тварини, хто стерилізував, які там коментарі, номер кліпса обов'язково, ми передаємо цю інформацію саме і волонтерській організації, звичайно, комунальному підприємству. І якщо, наприклад, в місті побачили собаку з блакитною біркою, вже по бірці, по номеру можна буде знайти, чи з якої вулиці вона, наприклад, прибігла, якщо в тому місті вона не жила. Дуже сподіваємося, що це дає такий поштовх у тому, щоб розпочати програму ідентифікації домашніх тварин. Тому що, якщо ми з вами подивимося, правді в очі, безпритульні тварини не появляються в нас з вами, не падають з неба. А все ж таки це результат безвідповідального ставлення до своїх домашніх тварин. Тварини на самовигулі – це і є 90% причина появи безпритульних. Тому, якщо місто починає працювати в цьому напрямку, одним з головних моментів – це, звичайно, робота над ідентифікацією і над інформуванням населення щодо необхідності ідентифікації і чіпування своїх домашніх тварин. Фонд міжнародний збирає гроші повністю у всій Європі та Америці, які саме люди вболівають за долю безпритульних тварин. Тобто це не сміття, як нас звикли до цього відноситись, це тварини, які мають душу. Ці тварини справді можуть бути прекрасними друзями та не бути гіршими, ніж породисті тварини. Я сьогодні вже зазначила, що тварини, яку стерилізували вчора,
який проживає десь близько до бази розташування, він не хоче йти від нас. Ми його випустили з клітки, а він просто цілий день знаходиться з нами. Він всіх кішок, які сьогодні на стерилізації, він обнюхав, всіх поцілував, облизав. І з нашими ветеринарами, ловцями грається цілий день і не хоче просто йти. В нашому договорі про співпрацю вказані такі моменти, які має підготувати для нас місто, і які моменти маємо підготувати ми. Що стосується медикаментів, роботи, автомобільної бази, чи всього, що стосується саме робочих моментів, надає наша організація. Від міста потрібно було місце для роботи, харчування та проживання. І саме від імені команди я хочу подякувати за це, тому що дійсно місто підготувалося на найвищому рівні. Період холодний зараз, і наші тварини всі після операції мають перебувати в теплих умовах, і ви це забезпечили нам. За це величезне дякую. І для команди також умови чудові. Ось. Дійсно, за цих 4 дні вже стерилізували майже 50 тварин, і це немалий результат, тому що працюємо швидко і якісно, найголовніше. Всі тварини почуваються прекрасно і вже гуляють на своїх попередніх місцях проживання. Волонтери це все бачать, спостерігають за нашою роботою і, надіємося, задоволені. Ось. Наступний тиждень у нас вже буде 5 робочих днів, тобто трошки більше. Ми вже звикли до міста, наші ловці вже курсують як в себе вдома. От, тому знають точно, де проживають ці скупчення тварин, і відлови будуть ще легші завдяки цьому. Ось, ми сподіваємося, що наша робота не пройде повз місто, тому що сподіваємося, що ви будете дійсно продовжувати цю роботу. А ми зможемо, якщо зможемо, то допоможемо у всіх ваших починаннях. Побажаю вам плідної праці в законодавстві, тому що якщо це буде поголовно, всі населені пункти будуть охвачені якимись правилами, тому що дійсно Сміла має масу оточуючих населених пунктів, які можуть постачати нам цих безпритульних тварин. От, але все одно я думаю, що проблему ми здвинемо з мертвої точки. Якщо ми з вами вже дійшли до цього ментально, тобто ми вже прийдемо з вами і законодавчому. Однозначно є розуміння того, що треба робити. Дякую. Це факт. Дійсно, нам сподобалась і ваша методика, тому що утримання, понятно, що це величезні кошти і не вирішує проблем. Цей меморандум говорить про те, що місто приймає таку політику невбивства. Тому що фонд не дає фінансування саме на наші послуги тільки в містах України, які вже дійшли до розуміння, що вбивство не вирішує проблему. От коротко про цей меморандум, що стосується вже договору, як казала Олена, тут вже більше прописується саме алгоритм нашої роботи, що йде відлов безпритульних тварин нашими співробітниками, нашими спеціалістами, а також залученими третіми особами, якщо, наприклад, такі є, саме ветеринарні лікарі, наприклад, або ловці. Є також реєстрація, ідентифікація безпритульних тварин, перетримка безпритульних тварин, а місто вже бере на себе такий супровід членів команди, наразі їх 5. І також утилізація біовідходів, якщо такий є. Ну і більше це обмін ветеринарним досвідом. Ми так назвали це, тому що не зовсім ветеринарним, але повністю міжнародним досвідом. От коротко про наш договір та меморандум. Буду рада підписати. Багато наших ветеринарних клінік, які готові на волонтерських засадах тут приймати участь. Це прекрасно. Да, тому що тільки разом ми зможемо вирішити цю проблему. Юрій Борисович, тоді? Бачите? Прекрасно. Я думаю, що це було символічно, що міський голова, тому що він започаткував. Поставив таку задачу і думаю, що він ще свою крапочку поставить цим питанням. Обов'язково. На наші зустрічі на наступні. Так і буде краще. А до початку вас, напевно, не дякую. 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 Надіємося на плідну співпрацю. Я також.